Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Пролунало понад 15 вибухів під Кримським мостом та поблизу Керченської переправи. Телеграм-канали пишуть про вибухи дронів та масовану атаку як з-під води, так і з повітря. Атаки були по опорах, які вже отримали пошкодження, спалахнули пожежі. Кримське місто знову перекрили. 5 вагонів звисають з мосту, ешелон зійшов з рейок. Окупанти пустили димову завісу, потушили зв'язок в районі. Відео з мостом не буде. Втім, ситуація серйозна. Аксьонова закритий на Раді повідомив про пошкодження одразу 58 опор. Потрібно розрахувати кількість вибухівки, вибрати опору, яка найсхильніша до деформації, атакувати. Питання в реалізації, купити апарати, навчитися особовий склад, провести розвідку. Всі опори мосту ніхто не підриватиме. У Кримському мосту 595 опор, з яких 307 – залізничні. Достатньо однієї, писали партизани не так давно, в очевиді ЗСУ дали. Військовий експерт Петро Чорник вважає, що росіяни почали покращувати і готувати нові залізничні шляхи на тимчасово окупованих територіях, оскільки є вірогідність знищення Кримського мосту. Таку думку він висловив етері телеканалу «Еспресо». Те, що росіяни намагаються побудувати додаткові залізничні шляхи на тимчасово окупованих територіях, дуже важливе стратегічне питання для них. Проте для нас в цій ситуації є хороші стратегічні новини, але за певних умов росіяни усвідомлюють, що ми можемо проламати південний фронт і дійти до північного Приазов'я. Умовно, ЗСУ можуть закріпитися десь в районі Молочного лиману та перерубати росіянам сухопутний коридор до Криму. Також не забуваємо про ракети «Атакамс», які великим залпом можуть знищити Кримський міст, який є головною логістичною артерією російських сухопутних військ. Тож росіяни почали готуватися до такого сценарію. Вони будуть залишатися у східному плацдармі до останнього, а війська потрібно забезпечувати. Саме тому вони готуються, будучи нові залізничні колії, пояснив Чорник. Експерт пояснив, чому пріоритетним логістичним шляхом для росіян є залізниця. Росіяни не можуть повністю забезпечувати свої війська вантажівками, та й не вистачає доріг для максимального навантаження цими вантажівками. Для цього потрібна залізниця, адже звичайний КАМАЗ бере на борт до 60 снарядів, а такий самий залізничний вагон – до 500 снарядів. До того ж, ми розуміємо, залізничний ешелон – це не два або три вагони, а десятки. Тому росіяни порахували і дійшли висновку, що потрібно покращувати цей вид забезпечення, додав він. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.